Доброго дня, шановні, я вас вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що ж, настав новий 2023. Сьогодні вже пройшло Різдво, движемося к старому новому року. День потихеньку починає збільшуватись і просипаються інстинкти землероба. Потрібно потихеньку готуватися до весни. Осінню я вам показував, як я черенкую таку культуру, як вербена ампельна. Да. Ну от пройшло пару місяців, да, і такий отримав я результат. Ну, ось в такому стані знаходяться зараз живці вербени ампельної. Проводив я вкорінення в перліті. Да, з добавленням куліту. Да. І ось вона вже укорінилась. І я зараз пробую вже висаджувати її вазончики. От таку розсаду. Полью, поставлю на стілаж. Тут в мене теплий стілаж. Є невеличка підсвітка економними лампами. Ну і надіюся, тут великі вікна, вже будуть сонячні дні, і потихеньку моя вербена буде вкорінюватися і готуватися до вегетації. Ну, зараз я вам покажу на прикладі. От такий живець я отримав внаслідок коріння. От. В задовільному стані знаходиться. От висаджую його. Висаджую я його в субстрат на базі торфа, да, який здобрений добривами, мікроелементами. От. Ну, от такий. Така проводиться операція. І отримую такий саджанець. Так що, друзі, старання мої осінні не пройшли даром. Проте ще тільки половина дистанції. Результат уже буде ближче до весни. Все буде видно, прижились, не прижились, їхній стан. От, до середини лютого місяця. От. А на цьому закінчую своє включення із своєї, так сказати, зимувальної лабораторії, де я тут працюю з рослинами. Скоро почну сіяти квіткові рослини на розсаду. Ну, десь, мабуть, після водохреща, а взагалі-то буду спостерігати за погодними умовами, ну і вже відповідно до погодних умов приймати рішення. Що ж, бажаю всім всього найкращого в новому році, мирного неба, успіхів у ваших працях. А поки все. Поки до побачення, до нових зустрічей.